У годину пік в середмісті Сум водій, керуючи ВАЗом, здійснив зіткнення з автомобілем «Део» та «Рено», які рухались у тому ж напрямку. Ударною хвилею «Део» відкинуло на зустрічну смугу. Там у цей час рухалася ще одна іномарка. Водії та пасажири двох «Део» отримали травми, з якими їх забрали до лікарні. А ось винуватця ДТП аварія не зупинила. 24-річний водій з місця події втік. А щось вживали, поки тим, як сісти за кермо автомобіля? Перед тим, як ні, після того, як приїхав додому, випив бутылку пива і сідро. Чоловік, який здійснив це зіткнення, пояснює, що після того, як він вдарив два автомобіля, він не знав, що йому робити, як правильно себе повести, та поїхав далі. Можливо, в нього була така стресова ситуація, в якій він не знав, як себе повести в той чи інший момент. Тобто водій мог і не бачити те, що трапилось з двома автомобілями. Те, що він бачив, що він чуть-чуть зацепив два автомобіля.